Hi guys, I'm happy to welcome you on an Apple Tree channel. Unit 4. Traveling. Lesson 1. On the move. Сьогодні ми починаємо нову тему про подорожі та транспорт. Працюємо сьогодні з тобою на уроці Vocabulary – вшивмо нові слова та вирази. Працюємо на сторінках 142 та 143. So be very attentive to learn new vocabulary. Вправа перша – match the pictures with the words. Поєднай картинки зі словами. Bike – picture 8. Car – автівка. Picture 4. Spaceship – космічний корабель. Picture 1. Plane – літак. Picture 7. A bus – автобус. Picture 3. A train – поїзд. Picture 9. Ship – корабель. Picture 8. Picture 6. Картинка 6. Underground – метро. Picture 5. Helicopter – гелікоптер. Picture 2. Now we've learned new vocabulary and now let's turn to exercise 2. Переходимо до вправи другої. Think and say where you can go in summer and how you'll get there. Подумай і скажи, куди ти можеш поїхати влітку і як ти туди дістанешся. Наприклад, I can go to the seaside. I'll travel there by plane. Я можу поїхати на море, я туди поїду, полечу літаком. Remember, запам'ятай. Get into a car. Сідати в машину. Get into a taxi. Сідати в таксі. Get out of a car. Виходити з машини. Get out of a taxi. Виходити з таксі. Сідати на поїзд, на автобус. Get on a train. Get on a bus. Get off. Виходити з поїзда та з автобуса. Сідати в таксі, їхати таксі, поїздом, літаком буде take. Take a taxi, take a train, take a plane. Catch – це вже встигнути перекладається. Catch a train – встигнути на поїзд. Catch a plane – встигнути на літак. Catch a bus – встигнути на автобус. Miss – пропустити, запізнитися. Miss a train – запізнитися на поїзд. Miss a plane – запізнитися на літак. Miss a bus – пропустити автобус. Exercise 3. Complete the sentences with the verbs from the remember box. Додай до речень дієслова з таблички remember. This is my stop. Це моя зупинка. I have to get off. Я маю вийти. Get off. Друге. I have to get from London to Paris quickly. Я маю дістатися з Лондона до Парижа швидко. So, I take a plane. Тому я сяду на літак. Третє. I missed the bus in the morning. Я запізнився на автобус вранці. So, I have to take a taxi. Я маю взяти таксі. The fourth. I missed the bus because I was late. Я пропустив автобус, тому що я запізнився на нього. The fifth. The train arrived at the station. Поїзд прибув на станцію. And we get on a train. І ми сіли на поїзд. Шосте. I think I can catch a bus to take me to the railway station. Я гадаю, що я можу встигнути на автобус, аби він відвіз мене до залізничного вокзалу. Exercise 4. Make up as many sentences as you can. Створи стільки речень, скільки ти зможеш за цією табличкою. The train arrived at the railway station on time. Поїзд прибув на залізничну станцію, на вокзал вчасно. The plane didn't arrive in Kyiv
on time. Літак не прибув до Києва вчасно. Хочу замітити, якщо ми прибуваємо до якоїсь станції, якоїсь локальної місцини, ми говоримо arrive at. Якщо ми приїздимо у місто, Україну, то ми тоді говоримо to arrive in. Arrive in London, arrive in Kyiv, but arrive at the bus station, at the railway station, at the airport. Створи якомога більше речень своїх власних. That's all for now. На цьому наш відеоурок завершено. On the move. Vocabulary. Learn new words. Goodbye. See you next lesson. Take care of yourself.